Десятки мітингувальників та довжелезні затори. Черкаські атовці продовжують боротися за свої земельні ділянки. Цього разу вони перекрили Смілянську трасу. Учасники акції протесту незадоволені діями Держгеокадастру та обласної влади у питанні виділення земельних ділянок учасникам АТО у Христинівському районі. Військовослужбовці кажуть, чиновники, мовляв, повернулися до них спиною, відключивши в області систему реєстрації земельних ділянок учасникам АТО. Це не перша спроба атовців отримати землю. Напередодні вони разом із представниками спілки ветеранів Афганістану влаштували мітинг під стінами Черкаської ОДА та відвідали управління Держгеокадастру.